В селі Комини, оточеному лісами, наразі мешкає десь 120 людей. Є тут і дачники, як от уродженка села Тетяна з її чоловіком Михайлом. За її словами, найближчі населені пункти за кілька кілометрів у Сібіч. До Білотина у нас виходить 4 кілометри, до Співак трошки ближче, майже 2, ну там пару хатиночок, до Люторки в нас 8-9, напевно, 8-9, от я вже не можу зараз згадати. І до Ізяслава вже виходить 18. Комини розташовані в низині, наче на дні чаші, розповідає місцева жителька Галина. За її словами, село рівне, тож взимку діти не їздять з гірок на санчатах, а влітку на велосипедах. Гірок тут просто немає. У нас немає, де в нас пагорбки? Від около млина були хлопці, діти сковзалися на низу, але зараз вже її закрили, цю гірку. І до Люсі було до на горбку, маленький горбочок. Через таке розташування в селі немає телефонного зв'язку, але є інтернет, каже Тетяна. Провели інтернет кабельний і маємо зв'язок, а зв'язку немає. Дуже тяжко. Є хто люди ставлять посилювачі зв'язку, дуже важко зловити в нас зв'язок, якщо хто хоче бути в недосягаємості, то до нас. Тетяна з чоловіком в батьківській хаті тепер мають дачу. Цей будинок, каже жінка, один із 4 цегляних, або, як кажуть у Коминах, мурованих, решта – дерев'яні. Та й у теперішньому цегляному будинку господар обшиває стіни деревом. Він також із Поліського села, де всі мешкали в дерев'яних хатах, каже Михайло. Кажуть, дерево дихає, добре, і якщо лаком скрив, паучки знімають, і все, ніяких покрасок, нічого. Не знаю, наскільки, на 10, 15, 20 років. Прохолоду тримає, ну, хорошо тримає прохолоду, ну, і тепло тримає. Літом дуже добре, от, жара, якщо на вулиці плюс 30, то все, заходить сюди, тут прохлада. Із його слів, місцеві жителі будували свої помешкання з доступної деревини – сосни й смереки, якими оточені села. У ліс селяни змалку звикали ходити по чорниці, малину, суниці і гриби, каже Галина. Вона розповідає, якийсь час готувала мариновані гриби для всієї України, а може і не тільки України. Я 6 років варила гриби, в заводконторі робила. 6 років приймала гриби і варила по 8 тонн, по 10 тонн. Варила грибів. А от із буряками, морквою та фруктами в Коминах були проблеми, розповідає жінка. Під около криниці була груша, тільки така червонобока, ну дичка, невеличкі. Яблук не помню. Посадили, то було й 2 пінки дуже разних, але вони через пару років погинули. Через те, що тут дуже каміння. У нас тут низина низька, місцевість нижча, і вимерзали. Вони не давали, якби зацвітали, але плодів не давали. Не бачив тут яблунь чи вишень і Михайло, який прийшов в Комини зятем понад 20 років тому. Ні, тут такого не було. Тут в основному росли, що вон, бачите, вон, там клени, липи, вон, верби, смереки. Таке все росло, берези в людей. Та воно до цих пір так росте. Ну, а мене в селі так і назвали Мічурин. Мічуриним Михайла назвали в селі, бо чоловік навозив комини землі, посадив фруктовий сад, ретельно за ним доглядає і каже, що в нього всі фруктові дерева родять, навіть персики. Посадив, дай дивлюсь за ним. Ну, крупить треба, все треба підкармлювати, крупить і буде толк. Цвіте, от. А от ми їмо зараз такі, це з цієї яблуні, семеріночка. Зате на цих ґрунтах добре родять ягоди та деяка городина, коли не забувати за ними доглядати. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.